Тут така особлива атмосфера, яка зовсім інша, ніж в звичайній школі. Всі вчителі дуже розуміючі, допомагають нам в усьому і підтримують. Коли я приходжу кожного дня в художню школу, я ніби потрапляю в якийсь інший світ, і я впевнена, що здобуті тут навики мені в майбутньому дуже знадобляться, і я зможу обрати ту професію, яка мені дійсно до душі. Я дуже хотіла, мала таке палке бажання потрапити в цю художню школу, щоб навчитися тут, як в майбутньому займатися тим, чим я люблю. Після морально навантаженого дня чудовим відпочинком стає те, що я приходжу в цю школу, де я можу відлучитися від лишніх думок та направити свої творчі мрії в певне русло, а це взяти простий олівчик і намалювати це все, навчитися правильно це робити. Навчаючись 5 років у цій художній школі, я вже здобула неабияких навиків. Мій любимий урок – це рисунок, композиція та живопис. Також додатково дуже люблю історію мистецтв, адже можна поринути у цей загадковий світ, вивчати це мистецтво, це надзвичайно цікаво. Зараз мистецтво, дизайн, взагалі ось ця сфера набуває дуже великої популярності. Надіюсь, що зможу створити свій якийсь певний стиль. Діти, які поступають в Долинську дитячу художню школу, вони всі талановиті, всі мега шустрі, активні. Вони хочуть зразу ставати професіоналами, і ми їм в тому допомагаємо. Тобто ми тримаємо вектор на вищі навчальні заклади. На даний час в Долинській дитячій художній школі навчається до 100 дітей. Звичайно, хотілося, щоб навчалося більше, бо практично кожного тижня приходять батьки і питаються. На жаль, брак місця, бо фізично просто діти не поміщаються. Ми мусимо мати в аудиторіях 8, максимум 10 дітей, а зараз трошечки більше. В нашій школі залишилися ще такі метри, як Богдан Миколаєвич Фреїв. Також Йосиф Миколаєвич Ужела. Вони працюють від початку заснування школи, тому вони мають великий авторитет. Ми до них ходимо за порадами, радимося. Також діти, коли відчувають їхню підтримку чи відчувають, що вони заслуговують похвали, вони надзвичайно тішаться. Також у нас є і молоді викладачі, такі як Гошовський Мирослав Михайлович. У нас є і Фреєв Юрій Богданович, і Сенів Ірина Миронівна. Всі стараємося тримати рівень. Дуже дякуємо міській раді за допомогу, за виділені кошти. Ми на ті кошти придбали на всі аудиторії лампи. Зараз їх самотужки фіксуємо, дуже робиться комфортно. Також дякуємо управлінню житлово-комунального господарства за те, що вони допомогли нам перекрити частину даху, бо там були певні нюанси, трошечки протікав дашок, але зараз вже цієї проблеми немає. Тому на майбутнє хочемо робити і загальний такий внутрішній капітальний ремонт по інтер'єру, також по екстер'єру. Я думаю, що все в наших силах. Є молоді викладачі, з якими ми стараємося тримати рівень.